Рятівники майбутнього. Україна вшановує ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. Керівники держави на чолі з президентом поклали квіти до меморіалу воїнам Чорнобиля у Києві. Пам'ять полеглих вшанували хвилиною мовчання. Від опромінення лише протягом першого місяця після аварії загинуло до 200 пожежників та працівників станції. З тими, хто вижив, поспілкувалися наші кореспонденти. Про сьогодення та майбутнє зони відчуження – далі. Це кадри з серіалу «Чорнобиль». Через 5 днів після вибуху троє співробітників ЧАЕС спускаються в басейн під зруйнованим реактором. Керівництво застерегло – це завдання – самогубство. Але чоловіки йдуть на нього добровільно. А ось справжній Валерій Беспалов. У 86-му старший інженер на станції. Це він разом з двома колегами зміг спустити воду з резервуара під реактором. Інакше до неї дісталася б лава з активної зони. І стався б другий, ще більш руйнівний вибух. Утім, на відміну від серіалу, в реальному житті ліквідатор вибору не мав. Ми працювали на підприємстві, де самостійно не приймаєш ні одне рішення. Ти просто включаєшся в це рішення і активно в ньому приймаєш участь. Яке опромінення тоді отримав, чоловік не знає. Покази дозиметрів, з якими йшли на завдання, загубилися. Рівень радіації Валерій вимірює по-іншому. Як ви думаєте, якщо у чоловіка йде кров після виконання завдання, міняється цвіт зубної емалі, лопаються сосуди на глазних яблуках? Після аварії Валерій Беспалов далі працював на ЧАЕС. Каже, як і сотні інших людей, життя присвятив мирному атому. Молодість, енергія, друзі, іспитання, найголовніше іспитання. Чорнобиль для мене – все в житті. Одного з трьох чорнобильських водолазів уже немає в живих. Протягом місяця після катастрофи, за різними даними, від отриманого опромінення загинули від 30 до 200 ліквідаторів. А загалом на подолання наслідків аварії задіяли більш як 600 тисяч людей. 14 грудня вшановують самопожертву ліквідаторів. Це символічна дата. У цей день 86-го року четвертий енергоблок ЧАЕС назавжди законсервували під саркофагом. Він прослужив 30 років, але згодом почав давати тріщини. Торік ввели в експлуатацію новий безпечний конфайнмент. 36 тисяч тонн бетону і сталі заввишки вище, ніж американська статуя Свободи. Усередині цієї гігантської арки складна інженерна система. Заншлюзи, майстерні, системи радіаційного і сейсмічного контролю. І той самий четвертий реактор під старим саркофагом. До нього нас пропускають у спеціальному одязі і лише на 10 хвилин. Ми знаходимося поруч із об'єктом укриття, який повністю накрив зруйнований четвертий реактор. Дозиметр тут показує близько 11 мікрозівертів на годину. Це в 22 рази вище за норму, але не критично, якщо перебувати в приміщенні недовго. Тут немає постійних місць перебування персоналу. Персонал зайнятий тут періодично для виконання роботи. Демонтувати старе укриття і очистити від радіоактивних залишків четвертий енергоблок – поки це плани на майбутнє. Нині основне завдання працівників ЧАЕС – законсервувати відпрацьоване ядерне паливо з інших трьох енергоблоків. Раніше воно зберігалося у спеціальних водних резервуарах. Тепер його переміщують в безпечніші сухі приміщення. Весь термін на перевезення займе приблизно 10 років. Безперервно, ну, окрім неділі, кожен день буде перевозитися такий один контейнер. А саму зону відчуження в уряді хочуть включити до переліку спадщини ЮНЕСКО, аби ще раз привернути увагу світу до найбільшої техногенної аварії в історії людства і тих, чиє життя вона забрала. Анна Філь, Олексій Шматов, подробиці, телеканал Інтер.